Давай, давай. Давай, підводи її. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Дай відкрути трохи катушку, відпусти. Відпусти жилку. Як? Жилку на катушці. В другу сторону. В другу. Так, так, так. Хай подуріє трохи. Легенько її піднімай. Дай їй жилку стягнути. Відпусти, відпусти жилку. Ні, не роби цього, стань. На. О, я її бачу, дивіться. А ти заведеш її, ти її зловив. Ти її зловив. Чекай, я піца зловився. Давай. Да, вона зійшла, рості. Вона зійшла? Не переживай. Ну таке стається, раз іде ваш. Благарна штука. Ну! Так, що ти робиш?